Доброго ранку, друзі. У нас 9:26 на годиннику. Ми продовжуємо наш раночок і маємо гостя. Так, і продовжуємо із спортивною темою. У нас сьогодні в гостях Олександр Прожигач, голова правління дитячо-юнацької християнської футбольної школи і Синай. Доброго ранку. Доброго ранку. І ми будемо з вами говорити сьогодні про турнір, який нещодавно і вже традиційно, на щастя, відбувається в нашому місті, Кубок Синай. Розкажіть нам, будь ласка, про нього трохи більше. Цим турніром ми вшановуємо кожен рік річницю створення нашої футбольної школи. Це 13-та річниця. Турнір проводиться 12-й раз. Зазвичай турнір дуже масовий, всеукраїнський, приїжджає дуже багато команд. Ну, до прикладу, в прошлому році було 230 учасників, позапрошлому 250 учасників турніру. Але ми зробили такий експеримент цього року і думаємо, що він відбувся і дуже удачно, і він себе виправдав. Тому ми вирішили не робити спортивне змагання, а як зробити спортивне шоу. Угу. Так, але щоб зробити спортивне шоу, ми не маємо таких можливостей, щоб ми могли охопити таку велику кількість людей. Тому ми зробили мало команд, запросили мало команд, але ми змогли кожному учаснику виділити увагу. Кожен учасник отримав подарунки. Потім за найкращу індивідуальну майстерність також ще отримали подарунки. Ну і, звичайно, це саме шоу, яке ми думаємо з року в рік вдосконалювати. І щоб то було весело, а не тільки дітям, а й тренерам, і батькам, і гостям турніру. Ну, я не помилюсь, якщо скажу, що ніхто з дітей не пішов засмучений. Це ви змінили формат трохи заходу. Це було не лише спортивне свято, так, а й таке десь свято для душі, для дітей, для батьків, і для вас. Хотілося, щоб не відчувалося, щоб не передувала тільки спортивна сторона, а щоб справді в повітрі відчувався запах свята. Ну і ви самі сказали, що діти зацінили більше, от саме такий варіант. Так, ну уявіть собі, було роздано, гарних 10 шкіряних м'ячів тільки було роздано. Уявіть собі, це подарунки. Крім того, там індивідуальні статуетки, що в номінаціях там кращий там нападник, захисник і так далі. Потім діти змагалися на точність, на жонглювання м'ячем, і ще там різні ігри. І за то все отримували подарунки. Ну, представляєте, скільки адреналіну вони отримали? Ви зменшили кількість команд і десь переформатували це свято для того, щоб воно вийшло якісніше, я так зрозуміла. Так. Тобто така кількість невеличка пояснюється саме цією метою. Так, і далі так само будемо робити. 8-10 команд, все. Сил на них нема. Я зрозуміла. Але якщо все ж таки все якісніше відбувається, то чому б і не експериментувати? І ви сказали, що надалі будете так само притримуватися такого формату. Так, будемо так, тому що, розумієте, що для головне, для кожної людини і для дитини, зокрема, щоб дитина відчула себе потрібною. Так і людина, і дитина, ми всі відчуваємо потребу в тому, що ми є комусь потрібні. І головне, що дитина там не зайняла перше, це четверте місце. Головне, що вона бере участь в цьому святі, про неї пам'ятають, її нагороджують медаллю, грамотою, в незалежності від того, яке місто зайняла команда. І кожна дитина відчуває, що гості турніру її раді. Скажіть, будь ласка, от я так зрозуміла, що десь відчувався цей тиск, десь і на дітей, і на вас. Раніше, так. От, саме тому десь ви вирішили. Раніше, так. Це були нерви. Це були нерви, а тепер було свято. Своє задоволення. Розкажіть нам трошки про чемпіонат України. Які ж підсумки? Ну, ми протягом вже 6 років беремо участь в чемпіонаті України. Представляємо наше Закарпаття, місто Мукачево. Брали участь в кубку і в чемпіонаті. Відразу потрібно сказати, що фактично ми меншим роком грали у старшій номінації. Тобто базу команди складали дітки 2010 року народження. Вони виступали на чемпіонаті України серед дітей 2009 року
народження. З польових гравців було тільки двоє дітей 2009 року народження. Тобто вони грали із старшими дітьми. Угу. Це робиться свідомо для того, щоб вони змагалися з сильнішими. Угу. Якщо говоримо про кубок, то там ми були перший раз брали діти участь в таких змаганнях. Із 16 були 13. В чемпіонаті ми були із 18 – 11. Угу. Тобто трошки прогрес є, але найголовніше – це самий прогрес у самій грі. І це показав цей турнір, який щойно відбувся. Дітки постійно змагалися і старшими хлопцями на чемпіонаті України, на Кубку України. І це дає свої плоди. Ми дуже задоволені тим, як пройшли змагання на чемпіонаті України. І думаємо, що якщо і далі будуть дітки так працювати, як вони працюють на тренуваннях, то все буде добре. І обов'язково колись ми візьмемо медалі. От нещодавно з'явилася дуже цікава новина. Недовго вона була, але тим не менше. От що розпустили школу. І все ж таки можемо сподіватися, що вже все добре. Дуже вам дякую за запитання. Воно дуже актуальне, тому що багато розмов було навколо цієї теми. Я кажу коротко, щоб не заглиблюватися всі деталі. Але кожна людина може падати духом, має право. І я враховую, що за 13 років своєї праці я заслужив раз впасти духом. На один день, бодай. Хоча б трошки. Так, я думаю, що стільки я вже заслужив. І дійсно, я на один день впав духом. Тому що був вже дуже змучений, але я повторюся, що у нас на Закарпатті служив отець Сворот, мій друг, він прийшов, побачив мене, що я вдома, і каже, чого ж ти не на тренуванні? А я кажу, що я все, більше нічого з тим футболом не хочу мати. Він мене розкритикував, підбадьорив і сказав, твоє покликання – служити дітям. Я мусив упокоритися і вернутися до дітей. Я їх дуже люблю, дуже шкодую, що так було. Але ще раз кажу, що думаю, за 13 років один раз – то не гріх. Так, ну важливо не те, що ви впали духом, а те, що змогли все ж таки зібратися, всі сили докупи зібрати і знову почати цю роботу. Так, хочу сказати і запевнити, що іншого разу такого не буде, тому що коли людина робить гріх, це півбіди, а коли людина робить, повторює гріх, це вже набагато хуже. Я вже це повторювати не буду. Мій ліміт вичерпаний. Ну, чесно кажучи, можна собі дійсно раз дозволити і потім до цього не повертатися. Хочемо запитатися, що була така інформація, що діти займаються у вашій школі безкоштовно. Чи це правда? Треба дуже, мусимо зрозуміти, що футбол – це велика фінансова складова, відіграє велику роль у футболі. І що хотіло би відмітити зразу, що слово «безкоштовно» для нас взагалі не прийнятне, слово «платно» взагалі для нас не прийнятне. Треба дуже розуміти, що ніякі добрі дяді і тьоті нашу футбольну школу не утримують. Ніхто не може сказати, що він утримує футбольну школу сина. Але ми мусимо за щось жити, правда? І можемо так сказати, що ті кошти, які батьки здають, ми самі себе утримуємо за ті кошти. Ми мусимо це робити, але у нас є діти, які того потребують. Скажімо так, ну, в школі зараз десь 35 дітей, всіх вікових груп, я думаю, десь 14-15 дітей займаються безкоштовно. Ті решта, котрі жертвують кошти, ми жертвуємо на своє утримання. Так, ми навіть на сьогоднішній день ми не маємо спортивних костюмів, парадних, там, спортивної екіпіровки і так далі. Ми то не можемо собі дозволити, тому що ми дійсно самі себе утримуємо. Але нам треба кудись їздити, нам треба платити різні поточні витрати, які ми маємо. Тому батьки це розуміють. Батьки це розуміють, але дітки, ми це рекламуємо, ми це пропагандуємо, що кожна дитина, незалежно, вона, якщо батьки перебувають у важкому економічному стані, або дитинка з неблагополучної сім'ї, жодна дитина не буде нічим обділена. Вона обов'язково буде мати футбольний м'яч. Якщо вона має до того здібності, вона гарно тренується, вона
заслужила місто в стартовому складі, вона буде займатися, буде їздити туди, куди їздить команда. За кордон чи по Україні. І я, як голова правління, можу запевнити, що талановита дитина, нехай вона буде з бідної родини, вона буде всім забезпечена. Так. Тим не менше, високу популярність велику має ваша школа в Мукачеві, в Закарпатті. Все ж таки, ви їздите на чемпіонати України. Щороку відбуваються турніри. Це теж досить великі зусилля треба прикладати, аби це відбувалося. Діти цим займаються. Як взагалі готуєте дітей? Як відбувається тренувальний процес психологічно, фізично? Ага. Значить, по-перше, скоро, напевно, прийдеться нам змінити трошки назву школи, написати Суворовське училище, футбольна школа сина. Дійсно, з того все починається. І я запрошую вашу знімальну групу, щоб вона трошки зняла нашу розминку. Але це дисципліна, це порядок. Займаються діти кожного дня. Кожного дня займаються, тому що це їх тримає в дисципліні, вони привчаються до режиму. Значить, перше, це звичайно, футбол – це гра інтелектуальна, швидка, тому ми розвиваємо їхні фізичні здібності. Хто не може підтягуватися на перекладині, в состав не попадає. Це повинні бути сталеві руки, сталевий прес, сталева спина обов'язково, тому що вміти не тільки керувати м'ячом, але вмітися і бороти за м'ячі. Напевно, дуже часто батьки, знаєте, які самі не можуть десь натиснути на дітей, воліють, щоб вони потрапили до вас і ви зробили за них десь цю роботу. Ми їх стараємося не допускати до тренувань, щоб їм не треба батькам в оморок, щоб не падали батьки. Потім, шкода дітей. Так. Але все одно ви виховуєте їх сильними вже із маличку. Так, найперше – це виховання сильного їхнього духа. Це в першу чергу, щоб вони були сильні, щоб вони не плакали і не жалілися, щоб вони були дуже морально, духовно, щоб вони були сильними людьми і щоб вони відчували цей дух колективізму. Це є команда, це є їх сім'я, і в цій сім'ї вони проводять кожен тиждень дуже-дуже багато часу. Я бачу, що вони з дня на день, з місяця на місяць, вони все більше і більше починають це усвідомлювати, що це їхня справді родина. Ну, ви сказали, що у школі займаються діти різної вікової категорії, різного віку, так. І до кожної вікової категорії повинен бути свій підхід. З молодшими, напевно, трошки складніше, старшими трошки легше. Як знаходити цей підхід? Дуже, хоч це не є виправдано із спортивної сторони, але із душевної сторони, з педагогічної сторони, часто бувають поєднані тренування, тому що маленькі дітки, яким по 4-5 років, бачать, як ті старші, яким по 9-10, що з ними відбувається на тренуванні. Вони спочатку дивляться трошки на то так насторожено, але потім вони звикають до того, що дисципліна, порядок, значить, треба багато працювати на тренування. І то, як передається від одних до других. Потім, коли я бачу, що вони вже це зрозуміли, ці молодші, ми їх роз'єднуємо, і мені легше з ними співпрацювати, тому вони розуміють тренера, розуміють, що я з них хочу. Тому що, звичайно, тренер мусить бути їхнім другом. Звичайно, вони мають мені бачити не тільки тренера, але бачити і друга. То я стараюся дозволити, щоб вони мені і між ніг кинули м'яч, дозволити, щоб вони трохи покипкували з мене обов'язково. Тоді вони радіють, вони відчувають себе, що вони вдома. Які плани у вашої школи на майбутнє? Найперше, це, щоб Бог дав нам усім здоров'я, щоб ми були всі здорові, щоб у всіх сім'ях було все добре. Якщо говорити про спортивну складову, значить, тепер літо. Ми мріємо, що нам вдасться літом знову поїхати в Колочаву і трошки відпочити в Колочаві і позаніматися там. Це так. Потім плануємо, що це, звичайно, готуватися до наступного сезону. Це участь в чемпіонаті, в Кубку України по футзалу. Окрім того, маємо, повірте, дуже багато запрошень із-за кордону на турніри. Але щоб йти за кордон, треба туди щось везти, щось показувати треба. Тому праця у нас чекає дуже-дуже велика. На літніх канікулах діти будуть продовжувати ціле літо займатися кожен день, окрім неділі.
Ну, ми дозволимо їм по блату піти трохи віддихнути з батьками, а далі будуть займатися кожен день, будуть готуватися через титанічну працю до нових спортивних звершень. Так, без роботи нічого не відбувається, завжди треба вдосконалюватися і навички напрацьовувати. Дякуємо вам за таку розмову, дякуємо за те, що наших діток, наше маленьке покоління ви так виховуєте і, як мінімум, їм є чим зайнятися. Дякуємо вам. Так, ну і, власне, дуже благородна праця, так. Знаєте, от приємно, коли люди розуміють, що краще дати дітям можливість бігати, mm-hmm. ніж якось чимось іншим займатися по дворах. Я тільки слово скажу на закінчення, що колись я був молодий хлопець і я, ну, Бога не знав, до церкви не ходив, але завдяки спорту я мріяв, що я буду десь там грати в футбол за дуже якусь імениту команду. Це мене вберегло від дуже-дуже поганих звичок, наприклад, від того же куріння, від того же алкоголя. Я до 18 років в організмі алкоголя в мене не було. Я свято вірив, що я буду великий футболіст. Потім, як я вже одружився, я пізнав Бога і так далі, і вже з Богом людина йде по життю. Але поки людина Бога не знайде, мусить бути якийсь у житті тормоз, який не дає їй робити, ну, непотрібні речі для неї. Ну, ось так. І розвиватися, ще так, раз розвиватися, працювати над собою. Власне, це і допомагає команда «Синай». Так, ну, у нас в гостях був Олександр Прожигач, голова правління дитячо-юнацької християнської футбольної школи «Синай». Дякуємо вам. Ми, як завжди, дякую вас вам. Раді бачити у наших гостях, у нашій компанії. І ще не раз будемо запрошувати. Дякую. Ну що ж, а з вами, друзі, ми не прощаємося. Буквально за кілька хвилин ми повернемося.